Павло, привіт. Вітаю. Як ви почуваєтеся у Львові? Чудово. Як вам місто наше взагалі? Зараз такий зимово-різдвяний період або після різдвя. Закоханий. З Данилом Гайдамахою, київським студентом та українськомовним тіктокером ми зустрічаємося в центрі Львова. Сюди, каже хлопець, приїжджає щоразу, як випадає вільна нагода, бо Львів для нього – місто спокою. Я себе не вважаю блогером, так якось до мене це пристало і мене супроводжує, оскільки я цим займаюся, що я наче блогер. Я себе ідентифікую як мовний активіст. От з'являється площадка, на якій я можу молоді доносити те, що мова є важлива, давайте переходити на українську мову, я буду там це робити і популяризувати. Сьогодні серед молоді популярний TikTok, тож я тіктокер. Хлопець киянин, а його батьки вихідці із Криму, тож до 16 він повністю спілкувався російською мовою, а потім вирішив перейти на солов'їну та ще й розповідати, чому це важливо. Якщо робота від слова «робити», то робота від слова «раб»? І став першим українськомовним блогером з більш ніж сотнею тисяч підписників в цій соціальній мережі. Коли ти входиш в органічний тобі простір українськомовний, ти розправляєш крила і ти стаєш щасливим. Я захотів навколо себе бачити таке оточення і такий простір, тому своєю такою метою відчув своїх однолітків переводити як на світлу сторону через соціальні мережі. Одна із тез, проти якої протестує Данило, це поняття російськомовний українець. Таких, каже хлопець, немає, натомість люди з російщені. Тож у боротьбі за українську народився його псевдонім Чорнобровий. Коли я вперше заговорив про значення української мови взагалі в житті українця, то на мене появилось дуже багато образливих прикметників. Шовініст, нацист, русофоб. Я зрозумів, що я хочу себе асоціювати з якимось іншим прикметником. І тоді я його не вигадав, я його дістав от з поверхні. Прикметником Чорнобровий пронизила вся наша література, наші пісні на означення українців. А ви теж помічаєте, що в тіктоці почали з'являтися українськомовні тренди? Це закономірно. Ну бо ви спробуйте перекласти наш тренд «Кіт ти маму мав» на російську мову. Олег Галів та Любомир Дяк. Правда наживо. Телеканал НТА. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.